я думаю, що наша зустріч буде дуже цікава всім, тому що сьогодні до нас приїхав письменник, мандрівник, журналіст Артем Чапаєв. І сьогодні він презентує нову книгу, яка називається «The Ukraine». Чому ж назва «The Ukraine» англійською мовою, та ще й з артиклем «The», тобто не просто «Ukraine», а «The Ukraine». Мені вже один знайомий казав, що якщо я заблукаю місця, то треба голосно сказати «The Ukraine», і обов'язково хтось з'явиться, хто прийде казати, що правильно «Ukraine». Насправді я за першою освітою, за першою професією перекладач, я прекрасно розумію різницю. І різниця, в принципі, описана прямо на задній обкладинці сторінки. Це слова, це на основі реальних подій. Я доволі довго жив у Сполучених Штатах. Я колись тут, до речі, був в вашому університеті, але тоді було це кілька років тому, було три роки тому, будь інші студенти. У мене є книжка про українських заробітчан. І вона от на основі того, як я в Сполучених Штатах півроку працював нелегально на будовах. Зокрема, не тільки про це, звичайно ж. І ось там мене теж вражало, чому всі люди кажуть «The Ukraine», «The Ukraine». Навіть той, хто вперше в житті взагалі чує про існування такої країни, вони автоматично кажуть «The Ukraine». Не тому, що вони думають, що ми колонія Росії. Вони взагалі не знають, чи оця їхня «The Ukraine» знаходиться в Азії чи в Африці просто. Вони чують, їх язик сам повертається. І, власне, в книжці є іронія з цього приводу. Останнє оповідання так і називається, і воно про двох молодих людей, хлопця і дівчину, про пару. Ось це винесло, це не моя була ідея, видавці винесли це на обкладинку, видно знали, що питання будуть до цього заголовку. Вона цитувала свого улюбленого поета. «Я люблю цю країну навіть без кокаїну». До речі, хтось знає чиї зарядки? Чиї слова? Жодана, звичайно. Право. А я прозаїчно додавав, і без антидепресантів. Вона тоді саме кинула приймати антидепресанти, казала, що від них набирає вагу. Це єдина дріб'язковість, яку я за нею помітив за всі ці роки. А тепер вона мені завжди згадується разом із віршем мого улюбленого поета. «She was a middle class girl». Це навряд чи хтось знає, це Том Вейтс, американський поет. Вона кілька років прожила у США. Туди виїхав на заробітки її батько, потім викликав її. Там вона закінчила університет, вийшла заміж і швидко розлучилася. Минуле, до якого я ревнував її. І тому ми говорили про нього мало. Але раз вона розповіла, як там в Америці її друзі, та навіть її колишній чоловік, називали її країну «The Ukraine» із артиклем. Навіть коли знали, що англійською правильно вважається просто «Ukraine», було помітно, як язик їхній ніби сам повертається вимовити оце «де». «Чому?» – питала вона. Раз колишній чоловік замислився і припустив «I think it's the U sound» – це просто звук «U». «The USA» – Сполучені Штати, «The UK» – Британія, «The Ukraine» – аналогічно. Ми з нею посміялись, але відтоді стали помічати і одне одному вказувати ті ситуації та явища, коли правильно буде сказати саме «The Ukraine». Бо ж є справді Україна як така – «Ukraine», а є «The Ukraine» – ось Україна. Такий собі український дизайн. І книжка, яка наполовину складається із документальних подій, оскільки я працював і продовжую іноді працювати репортером, зокрема про Донбас тут є багато. Наполовину це абсолютно художнє оповідання, оскільки все-таки мені хотілося би себе вважати більше письменником. От тут, я думаю, якраз ідеально зараз зібралася аудиторія, бо половина з вас журналісти, половина філологи. І в книжці десь рівно, є 26 оповідань, там точно я не рахував, але от якраз виходить половина – це художні оповідання, половина – це репортажі або перероблені репортажі, так звані художні репортажі, те, що Майкл Гансен свого часу писав, якщо ви вивчали. І я навмисно змішував ці різні тексти, я навмисно не вказував дещо, тому що дуже часто виходить, що в художньому оповіданні, яке ось так заокруглено якось на основі кількох років, більше правдоподібності, ніж в документалці. Особливо, коли я працював на Донбасі, я просто помічав, що є якісь речі, які стаються, що вони стаються насправді, ти от їх особисто бачиш, що якби щось таке відбулося в художньому романі, то ти би подумав, що це натяжка, що так в житті не буває. А в житті дуже часто набагато більше абсурду, ніж в художніх оповіданнях. І в цій книзі я намагався і показати ось цей абсурд, як правило, те, що найбільш неправдоподібне, це документальне.
і з іншого боку заокруглити деякі речі, з якими ми постійно стикаємося в художніх оповіданнях. Артеме, а загалом скільки часу ти присвятив цій книзі, тобто скільки років там чи місяців ти працював над нею, і чому от саме задумка була об'єднати її все в одну книгу? Так, тому що оповідання різнопланові, абсолютно. Вони дуже різнопланові, я починав писати деякі з них ще в 2010 році. Але переписував дотепер, наприклад, є оповідання написане ще в 2011 році про дуже чудового чоловіка, якого я зустрів. Це оповідання, на жаль, читати неможливо вголос, бо там дуже багато мату. Це просто пряма мова цієї людини, коли ти от за такою, як я це іронічно називав, силовим полем, нарешті починаєш помічати, що людина це насправді дуже добра, що він до тебе дуже класно ставиться. Це оповідання написано ще в 11-му році, в 14-му воно дописано, точніше після 14-го, воно дописано про 14-й рік, про те, як в тому такі Артемівську, де я зустрів ось людей. Я, до речі, все-таки прочитаю, просто я буду опускати ті моменти, які не можна вголос вимовляти. Хоча це важко, звичайно, в тому випадку. Що ж тоді лишиться, справді, 157. Ні, я просто дивіться, прочитаю, я сам з Івано-Франківської області, просто щоб ви розуміли, це була Донецька область. А ти сам откуда? Із Івано-Франківської області. Що тепер з говорення слышно? Ну це тому, що я російською говорив, якщо українською, всі зразу чують. А, точно, радіє шеф, теж переходячи на українську мову. У вас там на заході так балакають, ну так балакають, аж співають, він теж переходить на українську. А мені все одно, якою мовою розмовляти, у вас там дуже хороші люди. Да, серйозно чухає підборіддя Валера, на Западі теж хороші люди. Валера і шеф уже ніжно згадують, з якою гостинністю їх приймали галичани. Так, тут я пропускаю. Ей, парень, іди сюди, тут якраз твій земляк із Тернополя. Та ні, це я зараз їду з Тернополя, пояснює водій фури, а сам я з-під Києва. І от весь цей час я не відчуваю жодної неприязні до себе, як до представника Івано-Франківської області. Вони переходять на українську, це Донецька область, це Артемівськ, нині Бахмут. Це люди, які, скоріш за все, потім підтримали іншу сторону. На той момент не було, тому що це було не перед виборами, не накручено на телебаченню. І закінчується... Скільки цей мотоцикл їде? Та тільки 90 кілометрів. Більше просто не тягне, потужності немає. А за чим більше втручається Валера? Я взагалі більше 70 не їду. Лучше, скажу, із Києва сюди на півтора часа позже приїду. Зачем мені голову где-то на Косогорі скрутити? Теж правильно, і ти на жені, поволеньки їдь. Валера, цей далекобійник, на прощання міцно потискає мені руку і каже: «Берегіть себе, братішка». І від цього братішки так мені стало світло, тепло і радісно. А ми ж ніж через 3 роки. На тому самому місці під Артемівськом, де я зустрів далекобійника Валеру, якісь мужики силою роззброюють українських військових. Натовпом зупинили на трасі вантажівку з натовпом люди. Перевантажували калаші в багажники приватних машин. Я з болем дивився зняти на телефон відео і шукав очима, чи немає десь того самого Валери. Прислухався, чи не відчую десь за кадром його щільне силове поле. На який берег тебе винесло? Бережи і ти себе, братику. Є кілька ще оповідань, які я відчував, які свого часу були написані, і я сам не розумів, наскільки вони от показують те, що буде в майбутньому. Наприклад, є оповідання, яке називається «Хибні засновки», про чоловіка, який живе в Мелітополі Запорізької області, і який в молодості працював в Мурманську на радянському риболовецькому флоті. І ось зараз, як його власний друг йому і каже, він плутає, а це було до Майдану, антимайдану, як він свою власну бурхливу романтичну молодість просто плутає з тим, що Росія хороша, як така. І таких людей багато, і просто тут виникають розуміння того, знаєте, є така російська така фраза, «Умна мисля приходить та посля». Коли ти постфактум вже бачиш, що ти стикався з певними речами, які згодом вилилися от в цей конфлікт, який було дуже легко розпалити за допомогою телебачення. Але коли телебачення не підключалося, конфлікту теж не було.
І це от кілька оповідань в кінці, але я пропоную, я просто підкреслю, що в цьому в цій книжці тут не вона далеко не тільки про війну оповідання із 26, десь із 20 по 23, тобто всього три оповідання. Все інше це про Україну в різних аспектах, про ось є пан Іван і три ведмеді, це про Закарпаття, потім сина, пожалуйста, це про бабусю з Черкаської області, яка на базарі торгує картоплею з Кравчучки, про міліцію, яка стикається з таким побутовим трешем, про дуже різні аспекти от тієї України, яку я іронічно називаю «Зе-Україна». Бачите, така обкладинка, вона теж показує оцю «Зе-Україну», коли таке, от вона ніби жовто-блакитне, патріотичне, в той же час десь тут, це Чернівці, це справжня фотографія, це не фотошоп. Коли з одного боку там патріотично пофарбовано, з іншого там десь щось облуплюється, тому що або грошей не вистачає, або бажання не вистачає. І є і про моменти, які от такі трагікомічні, є про моменти більш комічні, те, що в Україні смішить, те, що в Україні дратує, те, що в Україні дуже подобається або дуже не подобається. Ось всі ті моменти, в які ти відчуваєш, що ось це воно, це от така от «Зе Україна», та Україна, якою я її знаю, з якою я стикався. Я думаю, можна зараз прочитати кусочок з цього оповідання, власне, «The Ukraine», не ціле. Просто, щоб зрозуміти, от, про що йдеться приблизно хоча б. Воно, це найбільш повільне, можливо, нуднувати, якщо його читати, і таке описове оповідання, але воно для мене дуже важливе в плані, знаєте, те, що називається «Сентиментальна подорож». Ми з нею зійшлися на похмурій любові до країни. Любові ненависті, сказав би хтось. Любові з домішком мазохізму, казав я. Любові крізь біль, казала вона. Ми з нею не одного так любили, через біль і трохи нервово. Майже що вихідних ми сідали в поїзд або маршрутку і кудись їхали. А за вихідні в Україні можна далеко заїхати і повернутися. Тільки один раз ми запізнилися в понеділок на роботу, коли в січні поверталися автостопом з Мілового Луганської області. Це найбільш східна точка країни. Туди ми доїхали маршрутками, а назад пішли вздовж засніженої дороги, тримаючись за руки. Ми тоді щойно закохалися. Нас легко підбирали пацани на «Жигулях», але підвозили щоразу на кілька кілометрів і висаджували, повертаючи на свої села. Ми мерзли в синіх сутінках, але були щасливі. Ми меланхолійно любили в Україні якраз усе те, що багатьох знайомих дратувало. Випадкова найбільш трешова музика в міжміських автобусах. Примусовий багатогодинний перегляд гидотних комедійних шоу типу «Вечірнього кварталу». Плазма на багатших автостанціях типу «Дніпра», де на музичному каналі треш іще густіше, як отреб зі словами «То саме чувство, коли ти круче всіх» від українських виконавців із латинізованими бренд-іменами типу «Даниленко», «Алексеєв», «Олейнік», «Максимова» і так далі. Кислий запах горілки, яку розливають у півтемряві на нижніх полицях плацкартного вагона, поки ми намагаємося заснути на верхніх. Розчинна кава у пластикових стаканчиках і хот-доги з пластиковою сосискою. Неякісні харчі на станціях, типу пиріжків із капустою чи білящів, загорнутих у папір. Я ще тоді дивувався, чому це вона зовсім не дбає про своє здоров'я. Або ніжніше. Призимкуваті, повнуваті мама та донька, які розмовляють суржиком, такі схожі одна на одну, чорняві, короткострижені, з широкими обличчями, з густим буряковим рум'янцем на щоках. І начебто не гарні, якби не величезні сіро-зелені добрі очі, які роблять їх прекрасними. Працівниці, власниці дешевого кафе при автовокзалі безіменного міста зі столами, вкритими порізаними ножами клейонкою, яку протирає донька своєю сірою ганчіркою, перш ніж винести нам тарілки з їжею, приготованою матір'ю. І де ми поїли, щоб перерахувати менш ніж за долар картопляного пюре з розтопленим по центру тарілки сонячним колом масла, зі смаженими до скоринки котлетами, з вишневим компотом у гранчаку. Або люди з утомленими після довгої зміни сірими обличчями без усмішках в автобусах Донецька. Налипли осінні листя на доріжках парку Сторожинця, куди ми приїхали просто погуляти. Можливо, єдині, хто приїжджав на цілий день подивитися на місто, бо зрештою нема на що особливо дивитися. Вона цитувала свого улюбленого поета: «Я люблю цю країну навіть без кокаїну». Я прозаїчно додавав: «Я і без антидепресантів». Вона тоді саме кинула приймати антидепресанти, казала, що від них набирає вагу. Це єдина дріб'язковість, яку я помітив за нею за всі ці роки. А тепер вона мені завжди згадується разом із віршем мого улюбленого поета «She was a middle class girl». Вона кілька років прожила у США. Туди виїхав на заробітки її батько, потім викликав її. Там вона закінчила університет, вийшла заміж і швидко розлучилася. Минуле, до якого я ревнував її, тому говорили ми про нього мало.
Раз вона розповіла, як там її друзі та навіть колишній чоловік називали її країну «The Ukraine» із артиклем. Навіть коли знали, що англійською правильно вважається просто «Ukraine», було помітно, що язик їхній ніби сам повертається вимовити «the». Чому? – питала вона. Раз колишній чоловік замислився і припустив. «I think it's the U sound», просто звук. «The USA», «The UK», «The Ukraine». Ну, ми з нею посміялися, але відтоді стали помічати і одне одному вказувати ситуації чи явища, коли правильно сказати саме «The Ukraine». Тож є Україна як така, а є і справді «The Ukraine». Ось Україна, український дизайн. Наприклад, це вусаті дядьки у картузах, у шкіряних куртках поверх теплих светрів. Тітки, ув'язаних великою в'язкою шапках. Студентки, які, вертаючись після вихідних удома до свого гуртожитку, переступають через калюжі рідкого болота білими чобітками, а червоними від холоду пальцями, зате шелепом, стискають ручки важких торб у клітинку, намагаючись не обламати довгі нігті. Це хтось себе впізнав, так? Або бабуся в довжелезному до кісточок коричневому пальті під дешеві білі кросівки, яка везе яблука на кравчучці. Чи доглянута літня блондинка за кермом у заторі в Донецьку, яка спокійно курить у вікно машини, спостерігаючи, як минає життя. Зрідка, в найгірші морози чи затяжні дощі, вона садила мене у свою подаровану батьком червону Шкоду Фабію, без нас двох тільки вона мала права. І тоді ми дивилися на країну, відокремлені від співвітчизників склом і музикою. Переважно Томом Вейтсом, який чомусь ідеально пасує до «The Ukraine». Але в результаті поїздка псувала її настрій, бо відокремлені музикою та склом ми лише спостерігали, а не співпереживали. Тож у наступні вихідні ми знову купували квитки на поїзд або на шутку і були серед людей. «The Ukraine» для нас – це велетенський, порожній, припорошений снігом новий автовокзал на краю, здається, Черкас. Я не розумів, чому він такий велетенський і такий порожній. Ми з нею стояли на сильному морозі серед засніженого бетонного поля під відкритим навісом, єдині. А навпроти єдиний мікроавтобус, білий «Мерседес Спринтер», наші з нею. Я відчинив дверцята, проте водій гаркнув: «Ну, закрив двері, не виходжуй з салону, посадка не тут». І ми собі стояли і гукали один одному на пальці, аж поки через 15 хвилин мікроавтобус під'їхав аж на 15 метрів. Вона вже розчервонілась на морозі. В салоні від нашого дихання також йшла пара. Ми заплатили водію, а той бурчав, що тепер-то можна. Вона стихенько захихотіла і сказала: «Мені це теж «The Ukraine». Вона взагалі-то була смішлива, хоча часом із чорним почуттям гумору. Наприклад, раз у Хотині ми з її ініціативи робили селфі на тлі магазину «Все для похорону». Вона дзвінко сміялася і сказала, що це теж «The Ukraine». Коли на півночі Рівненщини маршрутка стає на трасі і у салон заходить баба, від кожука якої пахне сіном і коровою, люди вернуть носа, не розуміючи, що ця баба і є «The Ukraine». Офіційна шароварщина. Оце стандартна жінка зі стрічками на голові та хлібом сіллю на рушнику – це фейк. А от на в'їзді в село покоцана мозаїка, на якій зображена україночка в стрічечках, але одного ока в жінки вже немає – це теж «The Ukraine». «The Ukraine» – це також романтика занепаду. Бетонний недобуд на околиці Кам'янця-Подільського. Бездонне зелено-фіолетове озеро в затопленому кар'єрі у Кривому Розі, на яке дивишся з високого підвалу породи, з острахом спостерігаючи, як поволі пливучи брасом над нестерпною глибиною тримається на зради водопевній плітці водної поверхні самотний малесенький плавець. Думаю, на наше сприйняття в поїздках впливала і втома. Ми не досипали, все здавалося трохи нереальним і водночас надреальним. Предмети і люди були розмиті, але при наближенні проступали крізь туман особливо рельєфно. На те, як стікає по той бік скла краплина, можна було дивитися цілими хвилинами удвох, мовчки, зі спільним болем насолоди. У неї вже тоді ставались перепади настрою, які передавалися мені. Раз пам'ятаю, люди в маршрутці вимовляли «Старком, Старком, їдемо на Старком». І в цьому слові було щось космічне, футуристичне і вогко таємниче. Але через годину виявилося, що Старком – це просто Староконстантинів. Чомусь вона розчарувалася, надулася, замкнулася у собі. І наступну годину все здавалося жахливим. У Старконі позаду нас сіли двоє молодих чоловіків, від яких несло перегаром. Усі пасажири в півтемряві салону були сірі і похитувалися, наче мішки, на нерівностях дороги. Ніхто не усміхався. І тут раптом один із тих п'яних позаду нас почав розповідати іншому про свого малесенького сина. «А я дивлюсь, і сопельки в нього, і плаче, я йому кажу, відкрий ротик, а я гляну. Він показав, а там у нього бічний зуб, як отак, знаєш, у двох місцях прорізав. Мені його так жалько стало. Я кажу, ти мій малесенький, давай його цьомати, і на ручки». І раптом маршрутку осяяло любов'ю та красою. Всі люди, які мовчки сиділи, похитуючись від руху, кожен у своїх думках і своїх проблемах, перестали бути сірими манекенами. У кожного всередині одразу за втомленою маскою був цілий усесвіт, переповнений внутрішніми зорами, велетенський космос. І вона нахилилась і прошепотіла мені на вухо: «Люди прекрасні, навіть якщо самі цього не розуміють».
Для нас із нею неминуча, звідусіль чутна, гучна мова офіційних патріотів про так звану любов до України – це пафосно і дерев'яно. Це заяложено, а передусім російською – пошло, або ж англійською – horny. Перефразовуючи американське прислів'я, вона казала, що патріотизм – як пеніс. Незалежно від його розміру, не дуже добра ідея махати ним публічно. Співи хором, ходіння строєм, шаровари, всі в один день вишиванки, навіть на машинах. Прапорці, або ще краще, якнайбільші прапори. Тризуби на грудях, демонстрація, показуха. Це все естетика того ж рівня, як поставити при дорозі білборд із фото своєї коханої з прифотошопленим букетом і підписом. Натаха, я тебе люблю, твій Бога. Тільки ще й колективно. Натаха, гля сюди, як ти збуджуєш наші патріотизми. Груповий екзибіціонізм. А щире почуття не потребує мегафонів. Любов, вона тихенька, ледь помітна. Вона в комі та в повторі. Я так її, я так люблю. Сьогодні ледь не схлипнув, напоровшись на цей рядок. Тарас Григорович Шевченко. Крізь біль, трохи нервово, ніжно, пронизливо, зі страхом втрати. В любові необхідне прийняття. Часто згадується в цьому повіданні країна Америка. Ви подорожували теж Америкою. Я хотіла запитати, чи не виникало у вас таке бажання покинути Україну з її недоліками, з її проблемами і виїхати жити за кордоном? Ну, якби в мене виникало таке бажання, я би це давно зробив, тому що я жив півроку в США, потім півроку я жив в Мексиці, куди я поїхав не через не для кращого життя, а просто заради екзотики. Тут треба трошки повернутися. Коли мені було чуть-чуть більше 20 років, я півтора роки їздив автостопом по Латинській Америці. І я думаю, це значною мірою на мене вплинуло. Власне, без цього я би не став письменником, тому що перша моя книжка була саме про цю подорож, авантюра. Вона от недавно була перевидана, і через кілька років після того я ще раз повернувся, вже не до США причому, а в США я жив під час цієї подорожі, по дорозі назад, щоб завдяки чорному налу заробити собі на дорогу назад. Бо я поїхав, я не був ніколи багатим, я з багатодітної сім'ї в містечку Коломиї, воно Франківської області. Я туди поїхав, позичивши гроші, потім по дорозі назад, по дорозі підробляв, і коли в мене вже абсолютно вичерпались всі ресурси, там де позичати, в кого позичати, я повернувся, я це півроку жив у США, віддавав борги і заробив собі на квиток назад таким чином. Але коли в мене, як казав, що я працював перекладачем, я добре знаю різницю між Ukraine і The Ukraine, і вийшов один раз так вийшло, що ми з дружиною обоє заробили там щось, не знаю, за кілька місяців 4 тисячі доларів, це величезні гроші. Ми навіть і зараз мені величезні, здаються, хоча в мене там діти, а тоді ми молоді, це взагалі. Ми, звичайно ж, за ті гроші зразу взяли, взяли квиток до Мексики, знову з розрахунку, що це нам вистачить на квиток, туди і назад, а там побачимо. Ми кілька місяців жили вже в Мексиці, в надії там, якщо не на зовсім, то надовго оселитись. І ми зрозуміли, що ні, проходить 3 місяці, ми починаємо скучати. І ми просто повернулись назад, не прострочували свій літак, бо перший раз як? Тебе ж не пускають без зворотного квитка. Ти просто знаєш, що ти цей квиток пропаде, ти не повернешся і залишишся так напівлегально. Назад ми вже вирішили не прострочувати, бо просто ми побачили, що там осені не вистачає, всього не, що це таке, вже кінець жовтня місяця, тобі жарко, якісь типу тропіки, ці тропічні зливи. І ми повернулися. Тобто, якби я хотів виїхати, я думаю, я давно би виїхав і сподіваюся, що ніколи такої. Власне, от в цьому оповіданні неспроста є оце, типу, перечуття втрати, чи страх втрати, скоріше. Тому що в ньому йдеться, я не буду спойлити, там є і страх втратити цю дівчину, і страх втратити країну, тому що це таке ніби воно смішно, але й не дуже смішно. Ми колись з моїм кумом, в мене вже діти є, і то відповідно є і кум. І з моїм кумом ми напилися, і ми просто звернули увагу, що ми по п'яні типу обговорюємо. Ми з обоє з Коломиї. Ми думаємо, що от якщо, наприклад, там Росія почне наступати далі, то куди нам з дітьми тікати найкраще? Ми вирішили, що на Румунію, бо там кордон погано охороняється, можна перейти пішки і просити притулку. І от звідси це виникає якийсь такий постійний страх втрати, але в той же час ти сподіваєшся, що ніколи не до цього не доведеться. Але не вся книжка така серйозна. Я думаю, можна прочитати щось там, про мінтів завжди смішно, правда? Мінти — це така тема вічна. Це, до речі, журналістська штука.
Це було написано зразу після Майдану, коли поліція ще була міліцією. Вона тут железна, я подумав, що тут найцікавіше. Тут трошки будуть погані слова. У нас аудиторія підготовлена. Це все ж художній прийом. Це художній прийом, але насправді це був репортаж колись. Я його просто стилістично підрядував, багато там патер. Бачите, вже одну правдиву історію ви точно знаєте. Так, це правдиві історії. Тому що попереднє оповідання було про те, як погані такі менти, дуже погані. Тому що вони бабусі заважають, яка не може заробити, і вона от з кравчучки торгує, а вони її проганяють. Причому не просто проганяють, а агресивно проганяють. Потім наступний, ніби як з точки зору тих самих міліції тоді ще. Це був початок 14-го року, ще до агресії російської, прямо після Майдану. Я тут уривочки тільки буду читати. Так як там относятся? Во время протеста, пока стоишь, выслушиваешь и про себя, и про маму свою. А что ты делаешь в форме? Вот ты кліпаєш очима, прапорщик стає по стійці струнці, вклоняєшся, йому дякую. Як до вас люди ставляться, пирхає сержант, а треба, щоб ти сам хоч тиждень почергував, і краще в формі. Цілий тиждень, поки я чергував з міліцією, правда без форми, бо це заборонено, в голові моїй крутився рядок з однієї попрокової пісні. No one knows what it's like to be hated. Ніхто не знає, як воно, коли тебе всі ненавидять. От про виклики міліції, поліції тільки що. Виклики повалили один за одним. Для сторонніх я стажер. Конспірація. Диспетчер. В кафе Афродита конфлікт. Не хочуть платити. Іларіон, нахиляючись до речі. Так мені що, під'їхати за них, заплатити? Та я щось буду. Далі в ефірі починаються расистські і гомофобні жартики між патрулями про тих самих... Я не буду слухати. Лавина загальних веселищів наростає, міліція жартує, аж поки Іларіон всіх не обриває через мою присутність. А ну позакривайте там роти трохи. Владнавши справу в Афродиті, ми їдемо за викликом в провулок, де п'яний хлопець чіпляється до дівчини. Я просто познайомитися хотів, плаче хлопець на плечі у міліціонера. Ми в маршрутці в місті їхали, вона така, вся. Так, женщина мені знакомиться, повчає Іларіон, заспокійливо плескаючи хлопця по плечу. Он мені говорить, я буду жити возле твоєго під'їзда, кривиться дівчина. Хлопця спроваджують і поза очі називають Ромео. А дівчину, щоб Ромео її не наздогнав, підвозять аж до під'їзда. Он мені говорить, я на тебе женюсь, пирхає дівчина в машині. Я йому говорю, та ти стільки не зарабатуєш. Висадивши її, ми в парку проїжджаємо стежками вздовж лінії метро, бо хтось начебто стріляв по вагонах. Після цього Іларіон лізе крізь квартирку вікна на третьому поверсі, бо всередині замкнена жінка. Її чоловік, який викликав міліцію та швидку, труситься від страху. Раптом газ, раптом серце, раптом самогубство. Приїхали пожежники, привезли драбину, але підніматися відмовляє. Ну, пусть мент лізе, каже поза очі, сповнений власної гідності молодий пожежник. Під будинком збирається натовп. З вікна стирчать люди, Іларіон піднімається драбиною. Мадам! «Мадам!» – кричить Іларіон у квартирку і обертається до решті. «Там все нормально, вона просто п'яна!» І змією худий та довгий Іларіон пролазить крізь квартирку всередину. «Опозорила мене перед всім народом!» – відкривається чоловік тієї мадами. Їдемо далі. «О, а ось брати макоїди, а ну потруси їх!» У трьох худих, як тріски макоїдів, нічого не знаходять. «Розлагаються ізнутрі», – коментує Іларіон. «А отам тобі вже борщик варять, командир». Іван показує вікна інших знайомих, також споживачів опіумних наркотиків. Третій, споживач амфетаміну, знаходить міліціонерів сам. Він із битою кидається прямо на капот машини. Ми різко гальмуємо. Іларіон, що случилось, рижий? «Там парень дівчонку б'єт, от так, на!» Рудий показує битою по капоту. Пристрибуючи на ходу, він веде нас аж на п'ятий поверх. На місці виявляється, що п'яна дівчина розбила пів квартири, бо хлопець хоче з нею розійтись. Іларіон зітхає, заходить всередину. Ми з Іваном лишаємося чекати за дверима. Рудий біля нас на міжквартирному майданчику. Він не може постояти ні секунди, постійно збігає сходами вгору-вниз. «Скільки у тебе енергії?» – флегматично зауважує міліціонер. «Я спортом займаюся». «Да, яким?» Іларіон виходить із квартири, каже, не побита вона, сама все побита, побила і в шафі сидить. Каже, хоче одиночество. Римма Григорівна викликала наряд на власного сина. Заявила, що той б'є лежачу бабусю. Іларіон закочує очі. Він уже добре знає цю сім'ю.
Ми про таких кажемо постійним клієнтам знижкам. Римма Григорівна – короткувата, міцно збита жінка із фарбованим у синювато-чорний колір волоссям. По обличчю стікає густий макіяж, вона плаче. Син підліток не пускає її додому, стоїть у дверях. За його плече із квартири з темними зачованими шпалерами визирає, начебто не побита, та й зовсім не лежача бабуся. Стара з-за спини хлопця намагається стукнути ціпком свою п'яну доню. Римма бачить знайомого Іларіона в формі, який виходить із ліфта, і це до її сноги. «Заберіть його, вон тут наркотиками торгують!» – кричить Римма Григорівна і намагається вдарити свого сина кулаком. «Що случилось?» – ігноруючи Риму, питає у сина Іларіон. Підліток, за контрастом із мамою, неймовірно спокійним тоном. «Та мама знову п'яна». Після цього сцена розігрується на півгодини. Рима – драматичний талант. Вона то плаче, то кричить, то лізе обійматися і цілуватись, то битися. То скаржиться сусідці, чию дитину розбудила. Римма, зітхає молода, красива жінка, стоючи у дверях із немовлям на руках. Ну, чому у тебе постоянно в квартирі менти, а у мене ніколи? Може, є якась закономірність? Тоді Римма знову обертається апелювати вже до Іларіона та Івана. Я не знаю, як міліціонери дивляться їй в очі при розмові, бо сам я давно ховаюся у них за спинами, щоб не розреготатися Римі прямо в обличчя. Особливо вона розходилась, коли виявилося, що сина не забирають. Іларіон примусово спускає її на ліфті, щоб розділити дружну сім'ю. На дворі Рима буянить. Під жовтим ліхтарем у глибокому колодязі двору між білих багатоповерхівок, які посилюють луною її голос, Римма Григорівна кричить, що її мати відьма, що її син наркодилер, що міліція відмовляється її захистити, що вона буде скаржитись начальству. А коли Іларіон все це ігнорує і повертається до неї спиною, Римма Григорівна щосили вирішить: «Менти, ідіть!» і туди. «Та ми вже йдемо», – каже Іларіон, – але вона нас доганяє. «Мусора! Ну, я вас оскарбляю! Ну, забігніть в мене на 10 суток!» І починає, п'яно шпортаючись, сама ломитися всередину міліцейського бобіда. «Ну, геть від машини!» – гаркає водій зі свого місця. Ми рушаємо, лишаючи її позаду. Тоді Римма Григорівна присідає в позу гопніка на картах, закладає два пальці в рот і пронизливо до ультразвуку свистить. «Отак часом виходимо в свистині», – каже мені Іларіон. «Я ж кажу, в нашому ділі без гумору ніяк». Операція злітує. Все розібрались. Римма Григорівна прагне спілкування. Це абсолютно невигадано було, на відміну від попереднього. Тут дуже багато історій, написаних там певною говіркою, певною там, скажімо, суржиком. Наші студенти молодці, вони ж не спілкуються суржиком, правда? Ви так говорите, що будто суржик це щось погане. От там є історії, які присвячені саме Києву. Ви ж зараз живете в столиці. От в оповіданнях дуже часто трапляються люди, які розмовляють саме російською мовою в Києві. От на Донбасі теж. Оцініть от зараз ситуацію, ну, Україна – це столиця України, Київ, точніше, столиця України. Тому яка ситуація зараз в Києві? Тобто, скажімо, об'єктивно, тобто Київ зросіщується все ж таки далі? Дивіться, я в Києві живу з 98-го року. Коли я в Київ тільки приїхав, то на мене дивились як на селюка, коли я говорив українською мовою. Зараз це дуже змінилося. Зараз в Києві, звичайно, всі це знають досі, більшість людей говорить російською, але українська мова стає модною. Особливо вона стала, я просто це пам'ятаю, це хвилями. Після 2004 року от всі ми російськомовні знайомі перейшли на українську, потім через пару років повернули назад. Та так само після 2014 року. От купа людей переходить на українську, і з принципу, зараз українська не сприймається як мова селюків, просто багато людей політично її недолюблюють, але вона дуже стає модною серед інтелігенції. От зараз просто відчувається, я живу в такому районі, називається Русанівка, це острів, куди ще з радянських часів селили лікарів, учителів і силовиків, між іншим. Силовики по-російськи говорять. А от нащадки ось цієї інтелігенції, вони говорять настільки доходи, що, от, скажімо, в мене, в моєму конкретно мікрорайоні, десь 50% вже говорять українською. Це саме через моду, і переважно це люди молодші, ну, скажімо, за 40-45 років, тобто люди, які от зараз десь вже в часи незалежності ставали свідомими. Зрозуміло. А в книжці так, я стараюсь писати, оскільки це Україна, як вона є. Я свій текст пишу українською, але діалоги я принципово і не перекладаю, і не транслітерую. Тобто я так зрозуміло, що там з'являється російська мова, що це буде російська мова. А тут дуже багато історій саме, скажімо, різних осіб, тобто збереження. Ну це ж свідомо. Так, але чи є історії ваші особисті, що ви
написали оповідання? Писали саме якимось вашим спогадам? Ну дивіться, ті історії, які ніби мої особисті, це історії все одно про зіткнення з іншими людьми. Тут, ні, тут немає історій про мене. Просто деякі оповідання складається враження, що можна ототожнити там автора з... От ті оповідання, які складається враження, що це найбільш особистіше, це насправді вигідні оповідання. Наприклад, оповідання «Тільки не ржи» про підлітка, який виростає у маленькому містечку, воно, до речі, написано суржиком. Повністю суржиком. Тому що я ж жив в Коломиї, це Західна Україна, і я собі уявляв, що в мене була дуже чиста українська мова. Я тоді вів щоденник, такі розлоги, такі, ось такі, як це. І от я недавно його знайшов і почитав. Я розумію, що те, що я вважав за чисту українську мову, це просто був коломийський суржик. Просто він не такий, як черкаський суржик чи миколаївський, але все одно там багато. Ну, от, скажімо, в моєї жінки мама з села в Долинському районі, в горах, в Івано-Франківській області. Вона каже: носки, мусор, кошельок. Це Івано-Франківська область. Тобто у нас є таке, що от у нас на заході там частіше мова, ні, теж багато дуже. Просто іншому суржику. Так само деякі слова, які я ніколи, ну, зараз, у скрипці, ой, були на селі. Я такий, та були, чого були? Потім подивився в цей словник, справді були. А у нас, ну, на Галичині там всі казали були. Тому що це вже вплив польського слова. Я намагаюся скрізь писати, тут через це є різні говірки, оцей «Тільки не ржи» про підлітка, воно написано від першої особи, від імені людини, який від, ну, продовж оповідання там від 14 до 16 років, про те, яка усвідомлює про деякі речі, про які у нас на Західній Україні не говорять. І от воно виглядає як найбільш таке особисте. Насправді такої дівчини не було ніколи в моєму житті, в якої я був би закоханий. Це абсолютно оце от той приклад художнього синтезу. Так само оповідання «They Ukraine». Воно від першої особи, і воно виглядає як... Тобто тут справжнє те, що місця, де я був, і місця, які мені найбільше запали в душу, але з сюжету з цієї дівчини, теж не буду спойлити, не існувало. А ті, які оповідання найбільш здаються абсурдними і дебільноватими, там про Рівну Григорівну, це правда. Оце ж здається таким, що так не може бути. Ну що, воно здається як фарс, але це тут правда. Це просто от за кілька ночей чергування з міліцією я вибрав саме таке дебільнувате, з чим вони стикаються постійно. Там є момент, коли я починаю там просто сповзати по машині від сміху. І один каже: о, подивись на цього, його вже пре. Ларіон: та я тебе розумію, для тебе це екзотика, а мені це вже отут сидить. Ну, це кожен день, те саме. Тому що, ну, для цієї, ну, якщо повертати до цього оповідання, для міліції 90% викликів пов'язані з алкоголем, сімейними розборками, де теж зав'язаний алкоголь. Там от один раз був справжній, ну, за цей час, що я був там справжня, ну, кримінал, але він теж був пов'язаний з алкоголем. Просто там, типу, вже не смішно було, ну, там це оповідання теж. Але ви не думаєте, що книга дуже сама? Ні, книга, ну, бачила, вона трагедія, ну, там є таке, що, як це було, знаєте, я не пам'ятаю, звідки ця фраза походить, але всі її знають, журбою радість обняла. Це якісь ще колись такі збірки в радянський час виходили, про ще прозу 19 століття, ну, от вона в чомусь в дусі, ну, принаймні, мені би хотілося себе вважати там нащадком цього кайдешевої сім'ї книжки. Тому що коли одночасно ти смієшся і сумно, там вже пам'ятаєте, коли там сім'я свариться через якісь дурниці, постійно. І в той же час там вже справді цей гине головний герой. Ну, тобто і тут, ну, тобто життя. Життя воно таке є. Тобто, де ти і смієшся, і плачеш іноді одночасно. Так. Але я думаю, навіть ті історії, які, скажімо, сумні, які стосуються таких викривлення негативних моментів, вони все одно ж написані з метою, щоб ми почитали, зрозуміли і, скажімо, виправилися. Тому, ні, що... ну, в мене немає педагогічної мети, чесно кажучи. У мене мета відобразити якомога точніше. Тобто тут немає якоїсь повчальності. Ну так, але все одно, от книгу не почитаєш. Скажімо, яка повчальність пан Іван і три ведмеді? Просто дядько розказує байку про ведмедів, які бувають розумніші за людей. Хотіла ще запитати, чи вже є у вас плани щодо написання наступної книги? Тобто, чи ви плануєте? У мене вже не тільки плани, у мене вона вже є написана, але просто книжки ж пишуться, як правило, ти їх переписуєш по 3-4 рази.
Мені колись один мій друг казав, що от невже ти віриш там в об'єктивну якість тексту? І я про це тоді замислився, тобто чи справді існують тексти там кращі і гірші, чи це просто, що одне там публіці лягає, а інше не лягає. Та, але насправді я думаю, що є щось таке, тому що інакше, ну навіщо тоді інакше письменники би переписували по три рази всі свої тексти? От відомий приклад Гоголя, який другий том «Мертвих душ», ну найвідоміша книжка «Мертві душі». Це у нас там Тараса Сабуліва більше знають, а в світі найвідоміше. Філологи, тому я. Ну, в світі найвідоміше «Мертві душі», от я маю на увазі там на Заході. І він же ж потім до кінця життя переписував свій другий том, так він не був задоволений ніколи до кінця життя, і так і помер. Чи спалився, ну, з огляду. Так що тексти, ну, це ж знову ж таки. Об'єктивна якість тексту є, і тому переписується. Зараз у мене вже є наступна книжка написана, я ще не знаю, чи вона вийде в наступному році. Ну, скоріше вийде, але в який час не зрозуміло, бо я її поки що стилістично оформлюю. І от це буде така ніби філософська комедія, написана причому Суржиком. Мені колись, у мене був викладач кантіанства. В Києво-Могилянській академії, який колись сказав, що от Суржика всі стібуться, а було б добре написати якийсь серйозний твір саме з Суржиком, саме з принципу, що це теж можливо. Так, тому що згадайте, як колись філологи, особливо згадайте, Котляревський, то я не їду переклав наспор, тому що вважалося, що неможливо такі речі написати українською мовою. Це ж був просто парі. З цього почалася українська література. Зрозуміло. Ще хотіла би привідкрити таку невеличку таємницю. Артем Чапай – це псевдонім. Тому я думаю… Це такі таємниці для тих, в кого немає смартфонів, гугла. Ну, а чому Артем, чому Чапай? Не скажеш, як виник такий псевдонім творчий? Історія взагалі, чому псевдонім взагалі? Це з цієї моєї постійного коливання між журналістикою і письменством. В 2001 році були такі протести, які, знаєте, long, long time ago, Україна без Кучми. Я тоді, я навчався в академії СБУ, і нас, ну, буквально там пропаганда йшла, що це все екстремісти, їх треба там вчити в сортирах, де Україна за Кучми доволі близька була за лексикою і за стилем поведінки до Росії. І я просто зрозумів, що я не по той бік оцих умовних барикад, а іноді не дуже умовних. Тому що я з Західної України, а тоді людей просто заарештовували просто за те, що вони йдуть молоді україномовні на вокзал. Тобто це значить, що вони приїхали в Київ з Заходу, а раз приїхали в Київ з Заходу, це значить, що вони з протестів. Їх за це заарештовували без жодних доказів. І ну, от коли ми їх тих знайомих заарештували, я після цього ну, написав рапорт, що типу, в зв'язку з моїм незгодою з цим, я пішов. І після цього я почав знову підпрацьовувати в інформаційному агентстві, де ти пишеш просто такі, як повідомляє в прес-релізі з Міністерства закордонних справ, оці такі класичні, такі традиційні нудні новини. Ну, не нудні, чесно, особливо після репортажів, здається. А з іншого боку, я писав ці опініони про все, що я думаю про цю владу. І мені просто головний редактор інформагентства сказав, що типу, або бери псевдонім, або звільняйся, тому що тебе просто перестануть пускати на прес-конференції, перестануть акредитацію давати. І перший псевдонім, як це традиційно, мабуть, буває, це дівоче прізвище матері. Потім думаю, ну, що вже псевдонім, то треба щось таке смішне виявити. І на той момент мені було тільки трошки більше, то ще 20 років тільки було. І в мене був такий характер, як у того Чапая, це, ну, я книжку не читав, я не знаю, який Чапай в книжці там Фурмана, але у мене був характер такий, як у того Чапая з анекдотів. Той, що не Чапаєв, а саме Чапай. Який там печка, і він спочатку там типу, рубає шашку, а потім думає, ой, це ж мої були. Ну, от. І це була така просто самоіронія. А Артем просто я щось тоді виділувався. Знову ж молодий був. Це було типу Артем, ну щось таке. Дуже таке глибокодумне, що я потім просто скасував. Типу, що мистецтво, і гем це шинка, і ну, коротше. Це була підліткова дурня. Після цього Артхем стало просто звичайним Артемом. Тому що це ж ну, ці всі псевдоніми в добу нікнеймів. Зараз в Фейсбуках і в інших всі сидять під справжніми іменами, а тоді були галачати, були ЖЖ, Live Journal, тоді всі нікнейми собі придумували. І тому оцей псевдонім, який став нікнеймом, ну це просто був інтернет-нікнейм, по суті.
Але з ним я об'їздив от у Мексику, і там стільки людей мене вже знало саме як той самий Чапай, який їздить по Мексиці, що коли я писав першу книжку, ну нелогічно було вже писати по справжнім прізвищам. Це просто так склалося. Ясно. Тоді питання для філологів, що таке. Чи читаєте ви сучасну українську літературу? Чи ви все ж таки звертаєтеся до джерел, скажімо, попередніх? Тобто, що для вас важливо? Які книги? Найбільше я читаю зараз, мабуть, сучасну англомовну літературу, оскільки в мене англійська більш-менш вільна і щоб підтримувати. Хоча я розумію, що мені би хотілося читати інші книги. Що стосується української, то, звичайно, за українською треба стежити, і я читаю, але далеко не все. Тобто я читаю те, про що, як правило, я чув хороші відгуки або читав уривки. Наприклад, із останнього мені дуже сподобалось, знову ж, питання таке ідеологічне. Українська література не тільки українською мовою. Мені дуже сподобалась книжка Володимира Рафієнка, яка видана була і російською, і в перекладі на українську мову. Я її читав саме в оригіналі, оскільки, ну, мені здається, що ті мови, які ти знаєш, бажано читати в оригіналі. Чи це буде польська, чи іспанська, то я іспанською трохи намагаюся читати, хоча, звичайно, гірше, набагато її знаю. Так само, якщо я знаю російською, то чому я буду читати переклад? Більше ж це українська література, це чоловік з Донецька, який вимушений переселенець. І ось, мабуть, це одна з найбільш недопомічених, мені здається, книжок. Вона українською вийшла під назвою «Довгі часи». Ну, а чому переклад «Довга та дні» і «Довгі часи»? Тому що це різні переклади Біблії. Це і то це цитата із, по-моєму, псалмів Соломона. І ця книжка, власне, вона така фантасмагорична, написана про війну на Донбасі, про те, як, ну, мені не все в ній подобається там по змісту, наприклад, коли він людей прирівнює до колорадських жуків, це не дуже приємно, але вона дуже добре написана. І вона, ну, раджу. Тобто, це той випадок, коли один письменник радить книжку іншого письменника, ніби конкурента, можна довіряти. Ну, ось. Не знаю, що я ще з останнього таке, що мені справді прийняло. Є зараз, о, для філологів, дуже хороша книжка, це українська літкритика. Анни Улюри, 365 книжка. А вона дуже дорога, на неї треба скидатися, мені її подарували, вона там 600 гривень коштує. І в ній, книжка називається 365, це 365 новел або есе про 365 різних книжок. Світову класику і світову хорошу сучасну літературу. І українські теж, там, наприклад, Стефани. От із українських мені дуже подобаються окремі твори, я не можу сказати, що окремі там читати, ну, автори, скажімо, окремі твори. Наприклад, тож Стефаника «Камінний хрест» — це книжка, яку дуже важко прочитати, але якщо ти прочитав, ти її не можеш забути. О, Анатолій Містовий Пацик. Я не знаю, чи це ще рахується зараз сучасною літературою, вона написана близько 10 років тому. Про, по суті, про таких гопничків, але вона написана про тернопільських гопничків україномовних, все-таки. Але вона написана дуже гарною мовою і вона написана дуже добре. Там відчувається, був такий французький письменник Луї Фердінанд Селін, я від Містрового питав, він справді казав, що там дуже сильні впливи. От, ритмічна дуже проза, коли тобі хочеться, там прям він в місцях написав паузу. Пауза, і далі продовжується цей монолог героя. Кілька. Зрозуміло. Ну, скоро вже пара входить до завершення, тому я думаю, будемо. Можна питання якісь. Можливо, так. Є питання до теми? Крім загрузка. Будь ласка. Добрий день, мене звати Богдана, вчасно журналістка. Моє питання, чи вважаєте ви цю книгу дали? Якщо так, то дайте оцінку, будь ласка, Богу автора. Автор всі, мабуть, свої книги. Ні, не всі, ну так, я розумію, про що йдеться. Ні, ця книжка мені поки що подобається. У мене була книжка, яка називалася в 2011 році «В пошуках України», і кілька оповідань звідти перейшло сюди. Дивіться, та книжка була таким пробою пера, можна сказати. І от зараз просто закінчились авторські права видавництва, прийшли до мене, я зрозумів, що я її перевидавати не хочу. То була невдала книжка. Але кілька оповідань з неї перейшло сюди. Плюс оповідання, які написані зовсім недавно. Власне, у мене давно була ідея зробити таку фрагментарну книжку, де всі фрагменти були поєднані один з одним, але не вистачало
цього підсумку. І буквально от пару місяців тому, ну тобто за кілька місяців до виходу книжки, я нарешті написав це оповідання «The Ukraine», яке якби підсумовує все. Так само оповідання «Тільки не ржи», яке мені теж було дуже важливим, ось про підлітка в маленькому західноукраїнському, невеликому західноукраїнському місті, я би так сказав. І ще кілька нових. Я вважаю поки що, що книжка вийшла доволі вдало. Ще таке, певно, банальне питання поставлю. Як у вас відбувається творчий процес? Тобто ви пишете там кожного дня там певну кількість там символів, чи ви пишете там, коли у вас є настрій, є час, є бажання? Тобто як відбувається сам цей процес? Тому що поєднувати журналістську діяльність і письменницьку – це теж складно. Тобто на це все треба час. Так, ще діти. І ще й діти. Ну, останні кілька років це відбувається так, що ти вранці встаєш, заводиш дітей в садочок, потім йдеш, працюєш, ну, бо я зараз переважно не репортаж, саме заради того, щоб стати письменником, да? Переключився більше з репортажів на якусь таку напівмеханічну роботу, переставляння новин з одного місця в інше. Це те, що називається копіпастинг, да? Або там іноді кажуть рерайтинг. Дуже швиденько ставлю там кілька новин, і в мене вивільняється там 2-3 години. І я тоді виключаю всі інтернети, все, закриваюсь на кухні від собаки, яка хоче грати з м'ячиком в цей момент. І вона там скричить, і я от кілька годин пишу, і після того повертаєшся до повсякдення. Це так в ідеалі так би мало бути, але звичайно на практиці не щодня виходить, тому що іноді буває там багато термінової роботи і не виходить. Іноді там доводиться там в 5-6 ранку встати, щоб ще трошки попрацювати до того, як діти встануть. Але, ну, я не знаю там про поезію багато, але для прозаїка важлива самодисципліна. Важливо старатися щодня писати. Тому що от, я помічав, що ті періоди, коли я не пишу, воно часу більше не стає. Ти просто якось цей час вбиваєш на якийсь побут, на все підряд. А так ти просто знаєш, що там з 10 години до 12, як мінімум, я сижу і я пишу, в мене всі інтернети виключені, телефон виключений, щоб ніхто не відволікав. Зараз ще класно, що ніхто в гості не зайде, тому що я читав недавно спогади Чехова, як він казав, тільки цей напишу одне речення, хтось тук-тук, Антон Палич, типу, добре, де я до вас веселий час. Так, зараз тут добре, що такого немає. А у вас ще є одна дуже така цікава книга, називається «Тата в декреті» 2016 року. Розкажіть ще про неї, будь ласка. Вона, мабуть, була найпопулярнішою до цієї. Я думаю, що ця буде популярніша, бо та була нішова все-таки книжка. Ну, як, тобто не всіх же ж цікавить. Це цікавить, скоріше, молодих батьків, молодих матерів. Так, у нас просто з жінкою, ну, ми стараємося по-чесному, по справедливості, а в більшості випадків так же немає, тому що в більшості випадків, як тільки з'являються діти, то все, жінки там, мене от, я такий був, як би це сказати, зверхній мачо свого часу, коли був підлітком. Я думав, от дивіться, от ми тут сидимо, зараз майже всі дівчата. Так? Тут є хлопці. Ні, але я до чого, що ти дивишся університети, ти дивишся навіть ще от аспірантури, більшість дівчата, більшість відмінників дівчата. А чому ж тоді, куди ж вони всі зникають, де ж професіонали? І ти просто якось зі своєї там оцієї з верхньої мачо позиції не розумієш, що вони то народжують дітей і все, і вони починають сидіти з дітьми, а потім кілька років минає, вже не так просто повернутися. Я от десь був підслухав в Коломиї своїй, що жінка каже, ось трьома дітьми просиділа 8 років в декреті службі. І от як і після цього на роботу верталися. А ще якщо хочете, кілька дітей, не одного. І ми з жінкою вирішили, що ну, ми зробимо все по-другому. Це є такий анекдот, що я зроблю все навпаки. І ми будемо по-чесному, просто навпіл. Якщо там вас це цікавить на майбутнє, то в Україні в ясла беруть з 2 років. Відповідно, ми вирішили, що перший рік жінка сидить з кожною з наших дітей, з кожним з наших дітей. А другий рік я, тому що перший рік є грудне вигодовування, другий рік вже немає, але за інерцією завжди продовжує жінка сидіти. Uh-huh. Тобто, в основному, там, ну, після року, там, навіть якщо збираються далі годувати, це на ніч, тому що дитині більше вже не треба. Тому, так. І відповідно, чому тато не може посидіти? Тільки тому, що скажуть, що типу, мужик сидить з дитиною, буде сміятися. Ну це не чесно. І моя дружина не дурніша за мене. Вона, до речі, цей минулого року була визнана найкращим лисоцеологом України. Тобто це нам Україна. Тобто і чому вона мала через те, що діти там припиняти свою кар'єру? І ми вирішили, що рік я, рік вона, рік я, рік вона, рік я. У нас 2 дітей більше, поки ми плануємо. І в принципі книжка про це, і книжка так, і, ну, я іронічно про це пишу, тому що коли сотні тисяч жінок сидять з дітьми, їх ніхто про це не питає.
Але варто було мені десь на Фейсбуку сказати, що все, будь ласка, там до мене з приводу репортажів більше не звертайтесь, я пішов в декрет, ха-ха-ха. І почалося зразу, типу, а можна у вас інтерв'ю взяти з цього приводу? Уявляєте, там от, ну, моєї мами, в якої четверо, я казав, що багато на сім'ї, моєї мами, в якої четверо дітей, там, хоча б колонистське телебачення прийшло, а вам не важко з чотирма дітьми? А я як тільки написав на Фейсбуку, зразу українське телебачення дзвонить, а вам не важко з двома дітьми, як чоловікові? Ну і там книжка з цього почалася, власне, з такої здивування. Тому, хлопці, ви почули? Та почули, але це нічого не дає, тому що книжка вже вийшла і завжди все одно її купують жінки, дають своїм чоловікам читати, але я знаю тільки 2-3 приклади, коли це щось поміняло. Тому що ну, це має ціле покоління насправді пройти. Мають бути хлопчики, які знають, ну, в більшості випадків. Тобто зрозуміло, що є люди самосвідомі, які самі там своєю головою мислять. А переважно це має бути хлопчик, який знає, що зі мною тато сидів не менше, ніж мама. А переважно хлопчик виростає балуваним, він знає, що навколо нього бігають. Я просто сам хлопчик дивився. Що навколо нього мама і бабуся завжди. Тата десь немає, тобто тато зайнятий важливішими справами. Бізнесом, політикою, чи в той час роботою. А навколо, ну, навколо мене я так виростав. Мама і бабуся, мама і бабуся. Ну, тато ще хоч нормальний, мого діду, той взагалі. Він після роботи ще йшов випивати зі своїми колегами. Ну, тобто, а мама, ну, тобто, моя бабуся, мама моєї мами з двома дітьми сиділа весь цей час. І теж працювала. Тобто, ну, це таке. Це от, має пройти ціле покоління, мені здається. В деяких країнах міняється воно. От, наприклад, та Швеція пресловута, яку всі вічно цитують, там вже є таке поняття, як там, от, коли кучкуються тати на дитячих майданчиках. Ну, тому що тати в декреті майже так само, як мами. Але це робиться чому? У них біла економіка, у них всі зарплати офіційно, відповідно, коли людина йде в декретну відпустку, їй зберігається зарплата. А в нас всі зарплати в конвертах, і відповідно дуже часто буває, що жінку то менше заробляють, ніж чоловік. Знову ж через це якесь замкнене коло. І через то, коли вирішують, навіть якби вони хотіли, так? Коли там чоловік далекобійник заробляє 13 тисяч чи 15 тисяч, а жінка сиділа там, ну не знаю, ну я про такий робочий клас говорю, там жінка сиділа в кіоску, там заробляла 3 тисячі, ясно, що чоловік не піде в декрет, там, ну, тому що вони просто не виживуть. А ніхто ж не зберігає цю зарплату. Ну, тобто це таке питання, знаєте, тягнеш за клубочок і все, ну, тягнеш за ниточку і весь клубок треба роздути. Сподіваємося, що надалі, можливо, ситуація в нашій країні зміниться. І нам стане, скажімо, з цим легше. Дякую, Артеме, за цікаву розмову. Ще питання є? А, перепрошую. Наталія, будь ласка, я хотіла запитати, це не перша книжка, як надовго, як правило, видавці обмежують права автора сучасних оку? 7 років. Буває 5. Раніше було 5, зараз хочуть 7. Ну, для мене просто як життєвий цикл книги. Ну, як довго так, 7 років. 7 років. Це, ну, ще коли я першу якусь видавав, то було 5. Зараз 7, і багато хто говорить про те, щоб 10. Але тут питання, ну, це, ну, як обмежують? Ти просто дивишся, що туди прописати. Все одно, ну, скажімо, уривки звідти я можу цитувати чи друкувати, якщо захочу. Як видавці бачать стратегію? 7 років, але, як правило, треба просто обумовлювати нормальні умови. Що, наприклад, там, що якийсь переклад, чи сценарій, чи щось, щоб там 50 на 50, щоб це не йшло все видавцю. В жодному разі не йдіть до фоліо, ніколи. Але це на камеру не пишіть. У мене просто була одна книжка фоліо, а всі інші видавці хороші в Україні. Ну, більш професійні, менш професійні, але є одне видавництво, яке намагається обманути авторів. Можливо, ще питання є в коментарях? Ні, тому давайте поаплодуємо Артему.